іграшки, одяг, олівці, кольоровий папір і чимало книг. Все це зібрано лише за пару днів, дбайливо спаковано і доставлено до села Хмільниця Чернігівського району. Постаралися учні Чернігівської школи номер 12. Вони взяли участь у благодійній акції по збору речей для підопічних Центру соціально-психологічної реабілітації. В цьому закладі перебувають діти, родини яких опинилися у складних життєвих обставинах. Це діти від 3 до 18 років. Найменшим хочеться грати з іграшками, а от старші мріють про футбольні м'ячі та форму. Учні 12-ї школи рік тому вже збирали подарунки для центру і вчергове з задоволенням провели волонтерську акцію. Сьогоднішня акція – це продовження кількох попередніх акцій. На сьогодні ми вже назбирали трошки більше і канцелярії, і книжок, і ще речі, також деякі продукти харчування, мінімальний набір, які… Я думаю, що дітям стануть у нагоді. Тут завжди раді відвідувачам, тим більше, якщо це однолітки, які хочуть спілкуватися і допомагати. Вони дуже добрі, гарні, розумні і нам дуже сподобалися. Які враження? Ой, дуже добрі враження, вони там всі добрі, веселі. Ну, не, там деякі були грустні, але ми їх розвеселили. Да. Ми не хочемо їжати. Да. Ми обов'язково ще сюди доїдемо. Да. Допомагати можна, не вкладаючи великих коштів. Цьому щоразу вчаться діти-волонтери. Ця акція – передусім урок добра, і його вони засвоїли на відмінно.